Має бути економне споживання електроенергії, інакше доведеться повертатись до графіку відключень. Віталій Кім. Культурна декомунізація. Що змінилося в Миколаєві з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Янголи Сергія Помяна. Мініатюри майстра культурно-мистецької організації «Артспокуса». В Миколаївській області у перші дні січня зафіксовані перевищення лімітів електроенергії. Об'єми споживання вдалось трохи скоротити, тому поки споживачі із послугою без відключень. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації під час ефіру марафону. Збільшення споживання Віталій Кім пояснює тим, що ввечері падає температура повітря. В області станом на 4 січня діють тільки аварійні відключення, в тому числі через обстріл з боку російських військ. Якщо ж температура впаде, говорить Кім, ймовірно, доведеться знов впроваджувати відключення за графіком. Протягом минулої доби росіяни обстрілювали Миколаївський район. Так, 3 січня орієнтовно о 15-й артилерію обстріляли один з населених пунктів Куцурубської громади. Там пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Поранених немає. У місті Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули відносно спокійно, повідомляє обласна військова адміністрація. Втрати російських військ станом на 4 січня. Особовий склад – близько 108910 осіб. Танки – 3038 одиниць. Бойові броньовані машини – 6106 одиниць. 2039 артилерійських систем, 424 реактивних систем залпового вогню, 215 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 1842 безпілотних літальних апарати, 270 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4745 одиниць. Спеціальна техніка – 181 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ! До структури управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради належить 21 медичний заклад. 16 з них постраждали внаслідок обстрілів російськими військовими з початку повномасштабної агресії. Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця управління Ірина Шамрай. Найбільших пошкоджень зазнала лікарня швидкої медичної допомоги. 1 серпня по території лікарні влучили дві ракети С-300. Ніхто серйозно не постраждав, але зруйнований новенький травмпункт, були також пошкоджені всі операційні. Я рано вранці приїхав, комендантська година була, жах, повсюду уламки, грязно, пилюка, люди перелякані. Тобто страшно було в будівлі цій, коли вікна все повилітало, скрізь уламки стін, вікон. Апаратуру нам частково побило, нашу реанімаційну. Тобто. Два тижні нам вистачило для того, щоб відновити роботу операційних блоків. Більш того, за цей період всі незайняті персонал виходив і разом з будівельниками займався очищенням території, з відновленням, уборкою території. І з цього періоду, двох тижнів, ми вийшли з новими операційними. Значного відтоку кадрів після початку повномасштабної війни не було, каже Олександр Дем'янов. Із 700 штатних одиниць на початок року зараз залишилося майже 600. Завдяки цьому колективу вдалося впоратися із несподіваними завданнями. Перше зіткнення з масовим поступленням до нас постраждалих 27 лютого, коли ми неочікувано отримали 76 осіб поранених і за 3 години, за короткий час. Це був наш Перл-Харбор, це був наше хрещення бойове, і персонал лікарні з цим справився. Спочатку залишались на роботі у мене медперсонал по декілька діб поспіль, тому що просто не справлялися, якщо залишається, як звичайно, 3 лікаря. Залишались медсестри, середній медперсонал, молодший медперсонал залишався. Особисто я перші 3 місяці жив на роботі. Щодо травмпункту, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай говорить, що є плани з його відновлення і не за бюджетні гроші. Очікують на спонсорську допомогу.
Крім лікарні швидкої медичної допомоги, найбільше постраждали 5-та і 3-та лікарні, 2-га дитяча міська лікарня, 4-й центр первинної медико-санітарної допомоги. Загалом було вибито понад 1500 вікон, понад 300 дверей. На ремонт будівель з міського бюджету спрямовано понад 14 мільйонів гривень. Водночас жоден заклад ані на день не припиняв роботу. Ми за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації пролікували 4504 поранених всього в наших закладах охорони здоров'я. Із них тільки 635 чоловік – це цивільні громадяни, все інші – це військові. Також з початку року медики міста прийняли понад 1500 пологів, лікували хворих на COVID-19 та інші захворювання. Завдяки пакетам, укладеним з Національною службою здоров'я України, 2022 року на утримання міських медичних закладів було спрямовано близько 1 мільярда гривень. Навіть купували нове обладнання. Ми відкрили буквально на днях ПЛР-лабораторію нову, яка допоможе нам діагностувати близько 30 інших захворювань, різних захворювань інфекційних. Ми встановили комп'ютерний томограф в одному з наших закладів, який вже близько 400 обстежень провів. І це було обладнання найновітніше, закуплене, найсучасніше за кошти держави. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Ввечері 19 жовтня в Миколаєві невідомі зруйнували пам'ятник співробітникам міліції, які загинули в період Другої світової та громадянських війн. У поліції та у Службі безпеки обставини справи не коментують, розповідає Юрій Любаров, начальник міського управління культури. Схожим чином у Миколаєві 2 листопада підірвали обеліск «Скорботна матір». Меморіал стояв біля братської могили загиблих у Другій світовій війні. Моя думка особиста, як керівника управління, я вважаю, що пам'ятники, якщо ми кажемо про, ну, про два пам'ятники, які були зруйновані, так? Пам'ятник працівникам міліції та скорботна матір. Працівникам міліції пам'ятник повинен бути, був уїхати десь на, ну, будемо так казати, на музей, історичний музей повинен бути поїхати, але, на жаль, ніяких підстав законних так і не було. Ми подавали прохання ще, я не пам'ятаю, 16-18 рік, для того, щоб його зняли з охорони. Він знаходиться під охороною. Законних підстав, на жаль, не було. Він стояв, він визивав, викликав обурення деяких громадян, і вони його, ну, я не можу казати, тому що навіть на сьогодні, вже на січень 23-го року, ми не маємо ніякої відповіді від поліції. І що відбулося з цим пам'ятником, що це було. Але, на жаль, сьогодні він зруйнований таким нецивілізованим методом. Такі події Юрій Любаров називає процесами дерусифікації, так як декомунізація, згідно закону, в Миколаєві вже відбулася. Декомунізація пам'ятників пройшла. Та, що вона була дійсно відповідно до закону о денацифікації, декомунізації, до того закону, воно все пройшло. Те, що відбувається сьогодні, це не є декомунізація, це є інший процес. Це є процеси деколонізації, як ми їх можемо називати, дерусифікації або інші процеси. Ці процеси зараз йдуть без підкріплення законом. Вони зараз йдуть в умовах воєнного часу, так як кожен це розуміє. Ми розуміємо, що є війна, і ми розуміємо, що російська культура не повинна в місті Миколаєві бути, ну, в публічному просторі, і деякі маркери російської культури, і тому кожне місто, там, кожне село з цими процесами розбирається, як воно може. Ті пам'ятки, які повинні були уйти під згідно закону декомунізації, були вони учні. Це був пам'ятник Леніну та інші пам'ятки. 21 травня у Миколаєві прибрали з постаменту пам'ятник поетові Олександру Пушкіну, який був встановлений в сквері на розі вулиць Пушкінської і Набережної. А згодом комунальники демонтували меморіальну дошку російському поету. 28 грудня демонтували бюст Олександра Суворова. Зараз скульптура знаходиться у краєзнавчому музеї, розповідає Юрій Любаров. Миколаївський національний університет, а біля воєнної кафедри стояло погруддя Суворову, які встановили там або випускники цього вишу, або випускники суворовських
Це була вулична скульптура, яку вони встановили без всяких узгоджень з міською владою, самовольно встановили. І коли ми звернулися до них, що треба прибрати цю скульптуру, тому що пам'ятник Суворову сьогодні, ну не те, що не до часу, так, він взагалі це один із символів російської армії. Міська влада вирішила питання, і цього погрудня немає. В Миколаєві залишаються меморіальні дошки та скульптури, пов'язані з радянською владою. Їх слід позбутися, розповідає Юрій Котляр, доктор історичних наук. Декомунізація – це не лише у тому, що слід знищувати пам'ятки, якісь пам'ятні дошки чи якісь інші речі, їх потрібно просто ліквідовувати. Слід повністю позбавитися все те, що пов'язано із радянським минулим. Зокрема, у нас залишилася частина пам'ятних дошок. От коло однієї ми якраз зараз знаходимося. Дошка Червоній гвардії, яка була абсолютно проти українського повстанського руху, яка займалася знищенням українського селянства. Повномасштабна війна прискорила деколонізаційні процеси, які тривають в Україні вже 30 років. Утім, прибрати пам'ятки культури в Миколаєві треба відповідно до законів та після відповідного рішення міської влади, говорить Юрій Любаров. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Сергій оброблює чергову мініатюру з янголом. Каже, в цій справі головне не лише техніка, але й витримка. Коли почав створювати мініатюрні картини, вже й не пам'ятає. Але станом на 4 січня їх уже орієнтовно 300, говорить художник. І для мене було цікаво перенести, як такий древній сакральний символ небесних заступників, защитників, помічників в сучасну життя, нинішній контекст, щоб це було близько людям, щоб оживити цю традицію. Каже, головна мета – поєднати релігійне та світське. В Миколаєві працює у підвалі, у невеличкій майстерні, облаштованій власноруч. Матеріалом для робіт слугують картон, полотно та дерево. Мініатюру середню, такою розміром в ладошку, або там, навіть менше, менше 2-3 днів не уходить в сумі часу, тому що приходять якісь нові ідеї, і вона може вирулити зовсім не в ту сторону, як ти її ізначально собі представляв. На великі ж роботи може знадобитися місяць. Все залежить від складності оформлення. Народився художник у Тирасполі, там і провів дитинство. Жартома говорить про вибір життєвого шляху. В 5 класі батьки дали два варіанти – малювати або танцювати. Учился в Одессе, в Грековке, а потом на последних курсах увлекся духовностью, там, корнями православия. Мы с друзьями как-то в это все так глубоко ушли, что, в общем-то, побросали училище, они стали монахами и священниками, я ушел в иконопись. Раніше в творчому процесі використовував мінерали, але вже кілька років як змінив вектор. Как правило, я рисую акрилом, вот акриловыми фарбами, современными красками, так? Использую и масляные краски, иногда темперные, иногда комбинирую разные материалы. Попри повномасштабну війну, попит на роботи не зменшується, каже художник. Ба більше, одну із картин вдалося продати на аукціоні в Іспанії, а виручені кошти відправити на благодійність. Художник один зі Львова, пан Роман Опалинський, предложив таку ініціативу, я на Фейсбуці це заметив, ну і відкликнувся. Там робота продалася, провела роботу. Вчора відправив ще дві роботи туди, от, скажімо. Один із них якраз був подобний ангел. Станом на 4 січня Сергій працює ще над однією роботою для польського ксьонза. Каже, поляки дуже цінують український іконопис. За більш ніж 30 років праці в творчому доробку чоловіка вже приблизно 1000 робіт. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.